что атошники, ну так уже, да, уже так оно прижилось это слово. Вот. Стало протезування, проблема з протезуванням у верхніх кінцівок, вона в нас дійсно існує, ця проблема у нас, якщо ми нижні кінцівки робимо, я робимо не хуже, ніж західні спеціалісти, фахівці, західні фахівці, то руки, верхні кінцівки у нас не було ще технологій, і ми, держава звернулася до західних фахівців, ну, вони відгукнулися і наших хлопців повезли туди, значить, возили в Італію, в одну групу в Німеччину. Саме передовий всіх технологій – це, ну, безумовно, фірма «Автобок», також «Тач Біонік», «Бібіонік», там такі технології теж є. І коли поїхали хлопці в Італію на фірму «Карпора», ну, недовго думаючи, я теж сів та й поїхав. Хоча по постанові Кабміну нам не можна виїжджати за кордон, не можна їздити в закордонні командировки, відрядження, за кордонні відрядження не можна виїжджати. Але ж за свій кошт нам оформили відпустку і поїхав. Поїхав, взяли фахівця нашого, взяли там ще фахівців і подивилися, як вони робляться ці руки, ці нові технології. І знаєте, я був приємно вражений тим, що наш фахівець разом з італійцями, разом, вони знайшли спільну мову і робили діло. Я не прочувствував, що наші фахівці хуже і італійських. Тобто наш Максим навіть в деяких моментах консультував італійців. Я скажу, що я був дуже здивований. І зробили цю руку, там зробили, не, верніше, трьох хлопців протезували, потім поїхали вони на реабілітацію, там же в Італії. Ну, є на що подивитися, є до чого, є про що мріяти, будемо так казати, нам, фахівцям протезної галузі в нашій державі. Є реабілітація, і обладнання, яке є у западних наших колег. Ну, що є, то є. І потім, коли ми приїхали вже додому, до нас звернулася сама фірма «Тач Біоні». Ми теж шукали можливості вийти на західних фахівців. Ну, а вони звернули, так вийшло, що вони звернулися теж до нас, і ми знайшли спільну мову. І вони в нас організували на нашій базі сервісне такі підприємства невелике по цим верхнім кінцівкам фірми «Тач Біонік». Ну, на сьогоднішній день, кінці року, ми запросили до себе Романа, який учасник подій на Майдані, постраждав на Майдані. І наш фахівець Максим разом з спеціалістами «Тач Біоніка» зробив цей протез і встановив. І Роман дуже задоволений. Я скажу так, що дуже багато залежить від того, як пацієнт відноситься до того, що йому до цього виробу, до протезу. На щастя, Роман активний хлопець такий, він сприйняв дуже легко і правильно цей виріб, і дуже швидко навчився їм користуватися. І зараз я думаю, що він дуже задоволений цим. Ну, чому ми не робимо далі ці протези, і чому ніхто в нас в державі цим не займається? Тому що є програма, по якої всі пацієнти, які потребують протезування верхніх кінцівок, всі вони, учасники АТО, вони відправляються за кордон і там протезуються. Хоча ми це можемо робити теж, ну, так воно сьогодні сталося. Чому так, я не скажу. Але ми готові це робити без всяких проблем. А як волонтерські організації до вас не звертаються? Звертаються. Ми дуже тісно працюємо з проєктом Антоніни Кумки.
представляю тут у нас в Україні канадську діаспору, яка дуже опікується нашими проблемами і дуже допомагає. Вона приводить до нас фахівців із Канади. І от зараз у нас працює Тед Нільсен, вона на підприємстві ділиться от своїм багажом знань, так сказати. Він дуже такий провідний спеціаліст, особливо от у верхніх кінцівках, біонічних протезах. От. І до цього вона привозила, вона організовує заняття там з нашими фахівцями всієї галузі. От у Львові було, було у Харкові, у нас тут на приватних фірмах теж. Тобто дуже, дуже працюють в цьому напрямку, дуже активно. Так, скажіть, будь ласка, а яка різниця от в цінах між зарубіжним протезом, виготовленим, скажімо, в Європі, в Євросоюзі, і вітчизняним? От скільки це в рази, в десятки разів? Ну, я скажу так, що різниця в рази, тому що, ну, ви знаєте, як завжди бувають, як прийшло це лихо до нас, і ну, всі почули, і прийшли до нас, і ну, якби люди, які співчувають нам і щирим серцем, з допомогою прийшли. Ну, а прийшли ті, які хочуть заробити на цьому. Тобто, як то кажуть, почувствували ринок. І коли ми розмовляли з деякими фахівцями, додето десь раз в п'ять протез коштує дорожче, ніж виріб, протезний виріб коштує дорожче, ніж у нас на Заході. Я правильно зрозуміла, що протез не лише виготовили, видали, навчили людину ним користуватися, але він потребує, скажімо так, сервісного обслуговування. Так. Він потребує ремонту, тому що ну, по фізіології міняється там, ну, культя, міняється розмір там, і так далі. І тому через якийсь час, на який час треба виготовляти новий кутєприйомник. Це вже ремонт, ну, ремонт. Десь може щось там, десь полагодити, десь там якісь, ну, всякі бувають випадки, і люди звертаються. Ну, ми це робимо, і ну, це в нашій компетенції, то ми допомагаємо людям. Отже, державне підприємство, яке вміє робити протези кінцівок будь-які, яке здійснює супровід своїх клієнтів, які отримали протези, але що ж вам, але люди продовжують виїжджати за кордон, щоб протезуватися. Що потрібно зробити державі, щоб ви могли розширювати свою діяльність, щоб ви могли бути, скажімо, основні на цьому ринку, скажімо, від чого це залежить? Треба врегулювати законодавство, законодавчу базу, тобто підвести постанови, зробити такі, щоб ми могли ну, получати, тобто, розумієте, фінансування. Ми отримуємо відшкодування. Ми робимо, коли робимо протези, ми отримуємо із бюджету відшкодування. Якщо у нас відшкодування для наших внутрішніх підприємств державних і недержавних, ну, десь 600 тисяч там, протезів нижніх кінцівок, то коли від'їжджає за кордон, там вже на порядок вище. Якщо для, хоча зараз вже нижня кінцівка за кордон, ну, отожники не відправляють, ми робимо вже якби, самі, і, тобто ця проблема вже відійшла. Але протези верхніх кінцівок, я вже говорю, що ми робимо біонічні і готові робити, але ми максимум, що ми можемо зробити, значить, протези, ціна протеза, відшкодування у нас по верхнім кінцівкам
386 тисяч, ну, якщо для воїнів АТО, і за кордоном це більше 2 мільйонів за один протез платять за кордоном фахівцям за те, що вони роблять. Ну, там, розумієте, там складаюча, ну, тобто кість, якщо взяти кість, да, вона коштує від 30 тисяч євро і вище там. То залежить як, ну, від функціональних можливостей цієї кісті. Ну, от вже складіть 30 тисяч євро, ну, плюс там переїзди, плюс все. І, тобто, вона, ціна така от, виходить. Але, якщо б ми робили по себе, то мінус переїзди, мінус там проживання, там супровід, супровід там, близьких чи когось персоналу і так далі, і так далі. І це б вийшло у нас десь в 2 рази дешевше у нас. Плюс ми б відшліфували ці технології, ми б, ну, мали б якісь вже напрацювання в цьому сенсі, і у нас було б, ну, ми пішли б далі, ми стояли б на місці. Ну і саме головне, що коли хлопці приїжджають з-за кордону, потім, якщо щось, ну, трапляється, а бійничні протези, вони дуже такі, потребують уже такого відношення, знаєте, трепетного. Да, трепетного відношення, тому що, ну, це електроніка, і, от, а опять же фізичні можливості, ну, фізіологія людини така, що я ж кажу, що плеча може і там помінятися в розмірі і так далі, і так далі, то вони потребують через дуже великий час коригування, ремонту. От. І їхати знову за кордон, знову платити великі гроші. Самі розумієте, це не доцільно. А ми би це робили у нас, і, ну, по нам абсолютно, ну, не так дорого, як воно буде за кордоном. Ну, ви ж не тільки сам протез виготовляєте і ремонтуєте його. От до вас звертається людина без руки. Що відбувається потім? Як ви з нею працюєте? До нас звертається людина. Ми лікар робить висновок, якого протезу потребує людина, як йому треба встановлювати, якого вона потребує, якої реабілітації. От. І потім надає завдання нашому протезисту. От. Протезист виготовляє цей протез, потім його приміряють, ну, доводять, відшліфовують, доводять до вже до того стану, коли людина вже каже, все, мені підходить, я хочу користуватися цим виробом. Ну, тоді вступають дії вже наші реабілітологи, які працюють, які допомагають вчитися, користуватися цим протезом, чи то, якщо нижні кінцівки там ходить, там спочатку на милицях, потім без милиць, потім на бусі є, там є у нас тренажерні, всякі тренажери. От. Ну, плюс психологічно також є у нас реабілітація, тобто це дуже не дуже так, самі розумієте, психологічна травма теж там дуже така велика, і куди ми підтримуємо. Тобто це не тільки фактично людина не просто приходить, замовляє протези, забирає його, але вона перебуває у вас? На стаціонарному відділенні, де вона перебуває, деякі навіть бувають і 2 неділі, і 3 неділі, якщо потребує цього, ну, якщо є потреба в цьому. І ми їх з ними працюємо, і мало того, люди і потім приїжджають до нас, і чи по телефону наші майстри-протезисти і лікарі теж спілкуються, ми нікому не вказуємо спілкування, тобто якщо людина адекватна, то ми завжди допомагаємо, і, ну, вона вже у нас, як би так сказати, ну, на учоті. На обліку, вона вже у нас на обліку, ми вже, це вже наше, як то кажуть, ну, як ми так кажемо, вже наша сім'я, ми вже, це наша сім'я, ми з ними працюємо, ми з ними спілкуємося, ну, завжди.